Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії. Назва в нашому випадку – це петрушка коренева «Ідл». Також вказано маса насіння в упаковці, партія, назва культури та те, чим оброблено дане насіння. З іншої сторони упаковки зазначене зображення щодо застереження щодо використання даного насіння, кінцевий строк придатності та інформація на декількох мовах від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.